Географія 10 клас, урок 36. Природні умови і ресурси Америки. Населення Америки. Америка – це найбільш різноманітний за природними умовами регіон. Рельєф регіону достатньо різноманітний. На заході від Канади до Чилі тягнеться пояс сейсмічно активних гір Кордильєри Анде. На сході США розташовані давні зруйновані гори Аппалачі. Ділянки давніх платформ, що розташовані в центральній частині Північної Америки та східній частині Південної Америки, зайнято величезними рівнинами. У Канаді Лаврентійська височина на півдні переходить на території США у центральні та великі рівнини. На півночі Південної Америки у межах Колумбії та Венесуели розташована Орінокська низовина. Лісисте Гвіанське плоскогір'я змінюється на півдні на важкодоступну, порослу екваторіальними лісами Амазонську низовину та вкрите саваннами та рідколіссям Бразильське плоскогір'я. Ще південніше лежать безкраї степи Ла-Платської низовини, що поволі переходять у напівпустельне плато Патагонії. Територія Америки лежить у межах усіх кліматичних поясів. Вони дзеркально повторюються від екватора в бік полюсів. Природні ресурси. Країни Америки багаті на різні види природних ресурсів. Завдяки багатству різноманітних ресурсів регіон називають коморою світу. В Америці виявлено майже всі відомі види мінеральної сировини. З паливних ресурсів ряд країн вирізняється величезними запасами нафти та природного газу. До найбільших нафтогазових басейнів в Америці належать Центральноамериканський, Техаський, Аляскинський, Каліфорнійський, Західноканадський та Мексиканської затоки. Покладами кам'яного вугілля в регіоні вирізняються Сполучені Штати, які посідають перше місце в світі за його запасами. Значно менші поклади є на території Колумбії та Канади. Промислові поклади уранових руд є на території Канади, Бразилії та Аргентини. В Америці є велетенські запаси рудних ресурсів. Одним зі світових лідерів за їх покладами є Бразилія. Залізні руди там вирізняються дуже високим умістом металу та майже не потребують збагачення. Значні запаси залізних руд також мають Канада та США, менші Венесуела та Мексика. Великі поклади марганцевої руди сформувалися в давній корі вивітрювання на щиті південноамериканської платформи на території Бразилії. Руди кольорових металів залягають у поясі складчастості Кордильєр Анд та на щитах давніх платформ. В Америці відомі значні поклади руд міді, срібла, свинцю, цинку, олова, золота, платини, сурми, ртуті, рідкісноземельних металів. Америка також надзвичайно багата на алюмінієві руди. Провідні місця в світі за їх покладами посідають Бразилія, Ямайка, Гайана, Суринам, Домініканська Республіка. Ряд країн Америки відомі значними покладами нерудних ресурсів. Так, у Канаді є запаси калійних солей та алмазів. Мексиці – самородної сірки, графіту, миш'яку, флюориту. Чилі – калійної та натрієвої селітри. Бразилії – алмазів, гірського кришталю слюди. Колумбії – сапфірів. Венесуелі та Гаяні – алмазів. США – фосфоритів, самородної сірки, калійної солі. В Америці сконцентровано водні ресурси світового значення. Величезні запаси прісної води містяться в повноводних річках та озерах. Хоча в регіоні багато річок, придатних для судноплавства, вони мало застосовуються для таких потреб. В Америці сконцентровано близько 1/10 гідроенергопотенціалу планети, що використовується недостатньо. Найбільш активно він освоєний у Сполучених Штатах, Канаді, Бразилії, Парагваї та Венесуелі, де створено гідровузли із одними з найпотужніших гідроелектростанцій у світі. Земельні ресурси представлено різноманітною гамою ґрунтів. Від родючих чорноземів до бідних щебенюватих ґрунтів гірських пустель. Земельні ресурси освоєно недостатньо. Найбільш розорано степові масиви Канади, США та Аргентини. Надзвичайно важливі для окремих країн Америки лісові ресурси. В регіоні зосереджено близько 40% площ лісових масивів світу. В окремих країнах лісистість території є досить високою. Наприклад, у Суринамі це 95%, у Гаяні 94%, в Бразилії 66%. Амазонська сельва – це найбільший у світі масив вологих екваторіальних лісів.
За запасами цінних тропічних деревних порід із твердою красивою деревиною Бразилії немає рівних у світі. Надзвичайно багаті лісові ресурси Канади та Сполучених Штатів, що мають великі площі хвойних лісів. Центральна та Південна Америка набувають популярності своїм екологічним туризмом. До країн, що реалізують грандіозні екотуристичні проекти, належать Бразилія, Перу, Венесуела, Гватемала, Беліз. У межах Карибського басейну розташована переважна більшість країн дрібних островів світу, що існують завдяки пляжному туризму, основою для розвитку якого є узбережжя теплих морів. Населення Америки. Нині для демографічної ситуації більшості країн регіону притаманний перехід від другого до першого типу відтворення населення. При цьому показники природного приросту мають тенденцію до зниження. Середній його показник у регіоні за останнє десятиліття знизився, а тривалість життя зросла. Найвищим природним приростом вирізняються країни американського перешийку від 10 до 20 осіб на тисячу. Перший тип відтворення населення вже притаманний 16 країнам регіону. Більшість з них розташовані в Північній Америці та Карибському басейні. Найнижчий показник природного приросту населення серед держав Америки притаманний Канаді – 1,8 осіб на тисячу. Відтворення населення визначає особливості вікової структури. Більшість країн належить до молодих і має прогресивну вікову структуру населення. Для неї характерна значна частка дітей до 35% та невелика літніх людей від 5 до 10%. Традиційними є ранні шлюби. У розвинутих країнах Північної Америки вікова структура населення є регресивною з невеликою часткою дітей до 25% та значною людей літнього віку до 22%. У колоніальні часи під час освоєння нових земель європейцями увесь регіон Америки відчував додатне сальдо міграції. Нині додатне сальдо міграції зберігається в Північній Америці, де розташовані США і Канада. Люди сюди прибувають переважно з економічних причин. Крім того, іммігрантів приваблюють залежні території європейських країн у Карибському басейні. Натомість, більшість країн Південної Америки через високий рівень безробіття відчувають відтік населення до США. Сучасна расова та етнічна структура населення регіону склалася за період колонізації шляхом змішування трьох основних її компонентів – індіанців, європейців і темношкірих африканців. США і Канада є багатонаціональними країнами. Більшість країн Південної Америки однонаціональні, в них склалися різні, переважно іспанськомовні нації. У Бразилії – португаломовні бразильці. Основою формування націй були креоли, нащадки європейських колонізаторів. Нині їх найбільша частка залишилася тільки в Уругваї та Коста-Риці. В інших країнах нації складаються з представників мішаних рас – метисів, мулатів, самбо. Корінні жителі Америки – індіанці. Є нащадками давніх народів. Найвідоміші з них – нащадки майя, ацтеків, інків. Більше індіанців зберіглося у Центральній та Південній Америці. Вони становлять понад половину населення Болівії, Гватемали, Парагваю. У більшості країн Південної Америки сповідують християнство католицького напряму. У колишніх англійських колоніях у Центральній та Південній Америці живуть прибічники протестантизму. Система розселення. Середня густота населення в регіоні майже вдвічі менша, ніж у світі – 23,5 особи на квадратний кілометр. Населення розміщене дуже нерівномірно. Найбільше живе на східних узбережжях Північної та Південної Америки, островах Карибського басейну, окремих гірських районах Анд. Там густота населення сягає від 100 до 600 осіб на квадратний кілометр. У столичних округах густота населення сягає до 5000 осіб на квадратний кілометр. Водночас значні території Америки освоєно слабо. В регіоні склалися два різні типи розміщення населення – внутрішній та приокеанічний. Процеси урбанізації у Північній та Центральній і Південній Америці суттєво різняться. Для Північної Америки характерний високий рівень урбанізації та її низькі темпи. У Північній Америці є 13 міст-мільйонерів, з них 10 у США та 3 у Канаді. Лише одне місто має населення понад 5 мільйонів осіб – це Нью-Йорк.
Наслідком субурбанізації стало формування великих міських агломерацій. У США вони, зростаючись, злилися у 3 мегаполіси – Приатлантичний, Приозерний та Каліфорнійський. Південна Америка – це один з найбільш урбанізованих регіонів світу. За другу половину ХХ століття міське населення там зросло в 4 рази швидше, ніж сільське. Це явище назвали міським вибухом. Найвищим рівнем урбанізації вирізняються Уругвай, Аргентина, Чилі, Венесуела. Урбанізація в Південній Америці набула хибного характеру, адже її темпи значно випереджають швидкість приросту промисловості, будівництва та сфери послуг. Через те всі міста регіону мають однотипну прямокутну забудову з діловим центром, що оточують квартали старого міста та перенаселені околиці, квартали суцільного жебратства, що спричиняє антисанітарію, злочинність, труднощі із працевлаштуванням. В Бразилії такі квартали нетрів називають фавелами. В цій частині регіону швидко зростає кількість міст-мільйонерів, нині їх близько 30. В Америці є світові міста, які відіграють важливу роль в економічному та політичному житті усього світу. Із переліку 173 світових міст в Америці розташовано 52. Навколо міст виникли великі міські агломерації. Через недостатню розвинутість внутрішньогосподарських зв'язків роль середніх і дрібних міст незначна. Дрібні міста здебільшого є торговельно-розподільними центрами в сільській місцевості. Прискорені процеси урбанізації в Південній Америці спричиняють складні соціально-економічні та екологічні проблеми. Уряди країн намагаються подолати негативні наслідки хибної урбанізації. Для цього обмежують притік мігрантів до великих міст, створюють нові робочі місця, будують житло, переносять столиці до інших міст.